Вітаю, шановна громадо! Ви на каналі Сергія Притули і настав час чергового огляду подій у окупованому Криму. Не втомлюся нагадувати, що Крим – це Україна, але поки він окупований, там накопичилось дуже багато болю, проблем та несправедливості. І зараз я про них вам розкажу. На початку місяця до Севастополя завітав Путін. Офіційна причина – начебто святкування так званого Дня народного єдинства. Неофіційна ж причина – це черговий сигнал світовій спільноті та бажання вирішити певні питання на місці. По суті, цей візит нічим би не відрізнявся від попередніх, якби не одне маленьке «але». Путін завітав тільки до Севастополя, а от у Сімферополь він не заїхав і з гауляйтером Криму Аксьоновим зустрічатися не захотів. І це поганий сигнал для Гобліна. Навіть за російськими мірками толерування корупції топ-чиновників до нього накопичилось багато питань. Росія вбухує у півострів чималі гроші, але і тамтешні чиновники розкрадають їх у промислових масштабах. У попередніх відео я вже розказував вам про арешти корупціонерів з окупаційного уряду Криму та низки сіті-менеджерів. Цього місяця без гучних арештів також не обійшлося. Затримали цілу міністерку культури окупованого Криму Новосельську. Її звинувачують в отриманні хабаря у 25 мільйонів рублів, які вона отримала чи то за кришування, чи то за відкати при будівництві Кримського державного дитячого центру театральної творчості. Стосовно самої Новосельської, то на своїй посаді, яку вона обіймає з 2014 року, вона чимось яскравим не запам'яталася, окрім того, що матюкалася на засіданні окупаційного уряду. Вы поставили как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Такою її і запам'ятають нащадки. Росіянам з Кримом в принципі не щастить. Поки їхні податки розкрадають кримські чиновники, західні компанії теж б'ють по гаманцях. Працюють санкції. Американська брокерська компанія Interactive Brokers заблокувала рахунок свого російського клієнта після того, як він увійшов в обліковий запис з території окупованого Криму. Про свою трагедію він побідкався на брокерському форумі підтримки. За його словами, на рахунку була шестизначна сума. В доларах. Заробив чувак, правда? Ну, але ж, певне, дуже радів від того, що Крим наш. Нехай ця думка тепер зігріває тебе довгими, холодними зимовими вечорами. Або ні. Зігріти може не тільки думка, але й український борщ. 10 листопада організація «Українська» та що вже там... Українська община Крима провела в Алушті захід «Борщ об'єднує». Ну, щось таке, мовляв, давайте не сваритися, а об'єднатись навколо сьорбання українського борщу. А ще це мало продемонструвати, що окупаційна влада в Криму нікого не ущемляє, і українці, ось подивіться, можуть собі спокійно борщ їсти. Що подивитися, що то за така організація «Українська община Крима»? Подивився. Фінансується вона російською владою і регулярно виступає із правильними зверненнями, начебто від всіх українців Криму. Засуджує Київ за закриття пропагандистських проросійських телеканалів, запрошує ООН офіційно відвідувати Крим, а також вітає своїх підписників із Днем ВДВ Росії. Очевидно, що це кишенькова російська організація, основна мета діяльності якої – це симуляція свободи та інтересів українців у окупованому Криму. Віночки, шарвари, борщ, гей, славяне! Одним словом, що якщо ви десь побачите повідомлення за підписом «Української общини Крима», то майте на увазі, кому вони служать. Але це не означає, що в Криму не залишилося справжніх українців. Під час цьогорічної вступної кампанії до навчальних закладів України вступило 337 випускників з Криму. А для того, щоб вони самі та члени їх родин не потрапили під пресинг російського гестапо, у рейтингових списках та наказах про зарахування їхні прізвища шифрувалися. Підстав для такої секретності більш ніж достатньо. Українців систематично переслідують та пресують у Криму. У Сімферополі ввечері 23 листопада російські силовики затримали активістів, які прийшли під будівлю ізолятора для того, щоб зустріти адвоката Едема Семедляєва, якого 12 діб окупанти тримали за ґратами. Затримали 31 особу, зокрема 10 жінок, журналістів та кореспондентів Кримської солідарності, які мали при собі посвідчення. Затриманих відвезли до 3 відділків окупаційної поліції, де тримали аж до самого ранку. І це вже 6-те масове затримання
кримських татар із вересня цього року. Не припиняється у Криму і полювання на шпигунів. ФСБ затримали колишнього мера Семиїза та колишнього депутата Ялтинської міської ради Юрія Ломенка. Начебто він у 2017-18 роках передавав Службі безпеки України таємну російську інформацію. Що цікаво, що сам Ломенко свого часу дуже радів окупації Криму, коли був мером Семиїзу, а минулого року він навіть отримав медаль за підтримку курсу президента Російської Федерації. Чи дійсно передавав він якісь матеріали нашій Службі безпеки, чи ні, достеменно невідомо. Зрозуміло тільки одне – сушити сухарі йому вже треба, тому що сяде він надовго, бо виправдальних вироків за шпигунство у Росії не дають. На цьому інформаційна довідка про стан справ в окупованому Криму підходить до свого завершення. На кінець я тільки ще раз нагадаю, що Крим – це Україна. І ми будемо про це говорити, і ми будемо про це пам'ятати. Тому що якщо ми будемо байдужі до цього, то це закінчиться погано. Кримське питання не повинно зникати з українського інформаційного простору. Я страшенно тішуся, що у нас з'явилася Кримська платформа. Вона повинна працювати активно, щоб жоден окупант не міг спати спокійно. Але окрім того, що ця Кримська платформа з'явилася і розпочала свою роботу, дуже би хотілося побачити від української влади дорожню карту щодо деокупації Криму. Дуже хочу в це вірити і дуже дякую вам, дорогі глядачі, за те, що ви розповсюдите це відео. Щиро ваш Сергій Притула.